1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. У студії Богдан Маша. І далі будемо говорити про дипломатію. Зокрема, очікується, що Бразилія сьогодні, за даними Reuters, має представити свій спільний з Китаєм план щодо, як вони кажуть, мирного врегулювання в Україні. Президент Володимир Зеленський вже прокоментував цю ініціативу, виступаючи на Генеральній асамблеї ООН, і розкритикував очільник нашої держави будь-які спроби просувати мирні плани без думки в Україні, що вочевидь і робиться, коли ми говоримо про цю бразильсько-китайську ініціативу. До нашого ефіру долучається Наталія Шевченко, експертка аналітичного центру Рада зовнішньої політики «Українська призма». Наталія, вітаю вас. Добрий день. Представники української дипломатії вже впродовж достатньо тривалого часу, фактично весь час повномасштабного вторгнення, наголошують на важливості долучення країн глобального півдня до українського бачення того, чим має завершитися ця війна. За вашими оцінками, якою мірою сьогодні Україні це вдається, і чи є якийсь загальний консенсус серед країн глобального півдня, чи можна його сформувати щодо війни в Україні? Ну, давайте розпочнемо з того, що на початок повномасштабної російської агресії в 22-му році країни Латинської Америки, зокрема, ну, мали дуже такий слабкий рівень політичної взаємодії з Україною. Ну, так склалось історично, принаймні останні 10 років ми не могли дозволити собі рівномірно розвивати різні напрямки зовнішньої політики, і в цьому випадку страждав саме наш латиноамериканський вектор. Тому наша дипломатія перебудовувалася просто на ходу, і за цей час вже в нас є досягнення. Зокрема, якщо проаналізувати минулий, 23-й рік, то наше дипломатичне відомство активізувалося одразу на різних напрямках, ну, враховуючи, що регіон Латинської Америки, Карибського басейну – це 33 країни. Зрозуміло, що в попередній час нам треба було якось визначатися, з ким інтенсифікувати контакти більшою мірою або меншою мірою звертати увагу на двосторонні відносини. Звісно, що багато що залежало від традиційних контактів ще з часів, коли Україна тільки, ну, скажімо так, виборювала незалежність на початку 90-х років, а деякою мірою, звісно, ступінь нашої взаємодії залежав від економічних контактів, можливостей, співпраці і так далі. Отже, минулий рік показав, що для нас важлива вся Латинська Америка, і Центральна, і острівна частина Карибський басейн, і, звісно, Південна Америка. Тому по всіх цих напрямках у нас є певні досягнення. Але найбільш, скажімо, рельєфно це відобразилося в участі країн з цього регіону в глобальному саміті миру, який відбувся в червні цього року у Швейцарії. Я нагадаю, що 11 країн цього регіону взяли участь в саміті, але на початковому етапі лише 9 країн регіону підписали оцю підсумкову декларацію саміту миру. Пізніше до підписантів приєдналося ще 4 країни, і це теж завдяки зусиллям нашої дипломатії, а також колективний свій підпис поставила Організація Американських Держав. Тому про Україну в Латинській Америці знають, говорять, про неї пишуть в медіа. Ви знаєте, напевно, що за останній рік декілька візитів відбулося так званих прес-турів латиноамериканських журналістів в Україну. Вони мали тут зустрічі, по-перше, з нашими високопосадовцями, в тому числі з президентом. Більше того, вони також мали можливість спілкуватися з експертним середовищем. І таким чином, вже повертаючись додому, друкували низку статей. Ну, власне, це їхні переживання, їхні роздуми про візит в Україну і про те, як живеться українцям в умовах повномасштабної російської агресії. Ми знаємо, що сьогодні, до прикладу, є Аргентина, яка прямо підтримує Україну. Є Венесуела, яка прямо підтримує Росію. А загалом, чи можна говорити про баланс симпатій у російсько-українській війні? Тобто, до кого схиляється, якщо не більшість, то хоча б найбільш важливі країни цього регіону, і скільки серед них симпатиків України? Ну, дивіться, важливість країни не визначається її територією. Важливість країни не визначається її економічним потенціалом. Важливість країни, очевидно, зараз визначається її прихильністю до загальних демократичних цінностей, до людських цінностей.
І тому, скажімо, менш помітна в плані там економічних показників і чи територіальна Коста-Ріка, яка не має своєї армії, направду дуже є важливим таким союзником України. Вона обстоює наші інтереси не тільки на регіональному рівні, але й за можливості в тих міжнародних організаціях чи комісіях міжнародних організацій, де вона бере участь. Отже, я назвала Коста-Ріку, я назвала також, хочу назвати Гватемалу, де ми маємо підтримку попереднього президента, який єдиний з усіх лідерів латиноамериканських держав відвідав нашу державу, напевно, в найскладніший період в липні 2022 року. Це президент Алехандро Джаматеї. І також нинішній президент Гватемали Бернардо Аревало, він також підтримує Україну на міжнародній арені. Далі, президент Аргентини, якого ви згадали, справді, нашим послідовним прихильником є Габріель Боріч, який не втомлюється вступати в дискусії навіть з президентом Лулою де Сілвою з приводу можливостей, так би мовити, закрити очі або почекати, або там пристати на якісь мирні ініціативи на догоду Росії. Так? Тобто Габріель Боріч є послідовним критиком будь-яких таких ініціатив, які не сприяють миру на засадах статуту Організації Об'єднаних Націй. Далі в Південній Америці до наших потенційно нашими прихильниками або клубом друзів можна назвати також президента Еквадору, Уругваю. В принципі, Парагвай так само зараз на такому треку до того, щоб стати друзями України. Панама, Домініканська Республіка, якщо говорити про острівні країни. Ну і дуже прикметно, що наші зусилля нашої дипломатії на оцьому треку карибських держав увінчалися успіхом, зокрема, до підписантів декларації глобального саміту миру. Вже після проведення самого саміту приєдналася, зокрема, Антигва і Барбуда, Барбадос, приєдналася Гаяна, що теж для нас є важливим, адже це свідчить про те, що ми можемо в разі такої планомірної роботи залучити більше коло друзів України. Щодо згаданого мною бразильсько-китайського чи китайсько-бразильського плану мирного, як вони називають, врегулювання, як очікується, нагадую, сьогодні вони його презентують, і видання Reuters, зокрема, пише про те, що там буде 6 пунктів. Які у вас очікування щодо ідей, які можуть бути закладені в основу цього плану? По-перше, бразильсько-китайський план із 6 пунктів вже озвучувався наприкінці травня під час візиту спеціального радника президента Лули де Сілви Селса Аморімо в Китай. Декларацію про цей план підписала на той час Селса Аморім як представник Бразилії і міністр закордонних справ КНР Ван Ї. Але питання в тому, що ця ініціатива, вона неоднозначно сприймається, по-перше, однозначно не сприймається Україною і неоднозначно сприймається в решті частини світу, в тому числі і в тій же самій Латинській Америці, насправді. Я думаю, що той факт, що на цю зустріч, про яку ви згадуєте, яку анонсовано, потенційно можуть бути представлені лише 3 країни Латинської Америки, крім самої Бразилії, це ще Колумбія, Мексика та Болівія, так, Колумбія, Мексика і Болівія, то це вже, на мій погляд, означає, що, розумієте, немає однозначно тієї задекларованої китайською стороною підтримки в 110 країн, які начебто поділяють пропозиції Китаю і Бразилії по миру між, тут вже зрозуміло, між агресором і жертвою, так, тобто між Росії та України. Що стосується взагалі перспектив цієї зустрічі, давайте насамперед звернемо увагу на те, що вона відбувається вже за рамками Генеральної асамблеї ООН, коли лідери, в даному випадку світу, вже роз'їжджаються, так, то повертаються додому. Більше того, невідомо, що чи зможуть взяти участь, скажімо,
на рівні міністрів закордонних справ, представники країн, хоча б тих 19, крім Китаю і Бразилії, які ще задекларовані, так, як учасники зустрічі. Тобто, якщо і буде присутність, то це скоріше на рівні, ну, я не знаю, послів при Організації Об'єднаних Націй. Скоріше за все, це буде такий рівень присутності. Правда, вже сьогодні зранку агенція Сіньхуа оприлюднила слова Ван Ї, міністра закордонних справ Китаю, про те, що Бразилія і Китай, вони спільно із країнами глобального півдня створюють оцю платформу друзів миру, яка має собі на меті сприяти вирішенню в політичній площині, вирішенню конфлікту, ну, вони називають війну конфліктом між Росією та Україною. Знову ж таки, в нашому випадку нам треба просто планомірно далі працювати з країнами Латинської Америки. І, наскільки відомо, принаймні з бразильських джерел, під час роботи цьогорічної Генеральної асамблеї ООН також планувалася зустріч, проведення такої, ну, зустрічі України, її керівництва, зокрема президента, із лідерами латиноамериканських країн в такій, знаєте, обстановці, де би їм було повідомлено про особливості поточної ситуації в Україні і про формулу миру президента Володимира Зеленського. Але, на жаль, з причин, які не повідомляються, не розголошуються, цю ініціативу відклали. А на вашу думку, все ж таки, яке може бути спільне бачення оцього плану стосовно підходів до вирішення, до пошуку шляхів завершення війни в Україні? Ви маєте на увазі з боку країн Латинської Америки, глобального півдня і України? Я маю на увазі ті, які будуть або, можливо, будуть закладені в цей план. Тобто Китай і Бразилія хочуть заморозити війну, вони пропонують віддати якісь території чи вжити якихось інших дій. Ви знаєте, насправді після нищівної критики з боку українського президента, причому вона пролунала як через бразильські медіа, тому що він двічі давав інтерв'ю і в серпні, і у вересні для бразильських медіа, де назвав позицію Бразилії, це позицію миротворення агресора, фактично, де назвав бразильсько-китайський план деструктивним, такий, який, власне, грає на руку Кремлю. Більше того, він назвав фактично проросійською позицією Бразилії. А ось, відповідаючи також на критику, яка пролунала з вуст президента під час його виступу на Генеральній асамблеї ООН, вже вчора Лула де Сілва, ну, ви знаєте, в черговій порції заяв, він, ну, як то кажуть, дещо змінив тональність і наповненість оцієї ідеї щодо плану. Я хочу навести кілька його цитат. Він заявив, що ми пропонуємо не мир для них, тобто мається на увазі для України і Росії, ми закликаємо їх враховувати, що тільки мир гарантує Україні суверенну державу і що Росія виживе. От мене оця остання фраза, що Росія зможе вижити, так? Ну це трохи, знаєте, да. Їм не потрібно приймати пропозиції від Китаю та Бразилії, далі продовжував Лула, тому що їх немає. Їм просто треба сісти і почати говорити. Ну, розумієте, це вже свідчить про певну, ну, якщо хочете, невпевненість бразильського лідера в перспективах бразильсько-китайського мирного плану цієї ініціативи. Однозначно. Тим більше, що Україна закликає світ, власне, підтримувати українську формулу миру, яка ґрунтується на статуті Організації Об'єднаних Націй, який взялося поділяти в тому числі і Бразилія. Так, цей статут гарантує територіальну цілісність, суверенітет України, а зрозуміло, не здачу 20% територій, як пропонує китайсько-бразильський план заморозити конфлікти і дочекатися, коли Росія фактично наростить свою військову потугу для подальшої конфронтації з Україною. Я нагадую, що ми спілкуємося з Наталією Шевченко, експерткою аналітичного центру Ради зовнішньої політики «Українська призма». Наталю, на вашу думку, точніше, не на вашу думку, а просто поясніть, в який момент взагалі з'явилася ініціатива цього бразильсько-китайського мирного плану, тому що був китайський мирний план,
який Китай презентував у першу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну, були якісь окремі несистематизовані, час від часу виникали заяви бразильської сторони про їх бачення того, якою має бути мирна угода України та Росії. І потім ми почали говорити про китайсько-бразильську ініціативу. От коли це сталося і що робить Китай та Бразилія для того, щоб цей план просувати? Ну, по-перше, почнемо з того, що ми покладали великі надії на початок третьої каденції Лули да Сілви, тому що свого часу ми ж пам'ятаємо, що саме за його другої каденції, 2009 році, Україна і Бразилія уклали угоду про стратегічне партнерство. Воно стосувалося в першу чергу космічної галузі, військово-промислового комплексу. Сам Лула да Сілва, до речі, двічі був в Україні. А в 2004 році і в 2009 році, причому в 2004 році, коли він, по суті, вирушив з державним візитом в складі великої міністерської делегації, ну, цієї адміністрації, до Китаю, він проїздом був в Києві на кілька годин, якраз мав зустрічі з нашим президентом тодішнім Кучмою, а також низкою міністрів. Тобто ми покладали великі надії на перезавантаження відносин з Бразилією. Про це говорила наша очільниця нашої делегації українська, яка брала участь в інавгурації. Мова йде про Юлію Свириденко, першу віце-прем'єрку України, міністерку економіки. Ну і, власне, Лула да Сілва, в принципі, ідучи на свою президентську третю каденцію, він обіцяв, що він поверне Бразилію на міжнародну арену як впливового гравця, да? Тобто він говорив про те, що Бразилія повертається і вона планує посісти лідерські позиції. Отже, для нього потенційне посередництво в розв'язанні оцієї ситуації, якось вплинути на російського агресора, потенційно це було очевидно важливим з точки зору реалізації цього потенціалу лідерства. Тим більше, що свого часу, в 2010 році, Бразилія виступила медіатором спільної з Туреччиною у так званій іранській ядерній програмі. Ну, їм вдалося, скажімо, деякою мірою не розв'язати її, але, скажімо, призупинити оцю гостру фазу конфліктності між Іраном та Західним світом, Сполученими Штатами. Тому і у нас були певні сподівання на те, що Бразилія займе лідерську позицію в питанні якогось тиску на агресора. Але Бразилія, попри те, що офіційно вона підтримує суверенітет, територіальну цілісність України, це ще було із часів, значить, голосування 22-му році за резолюцію Генеральної асамблеї ООН. Ну, тим не менше, вона так і не зробила кроків більш таких, знаєте, серйозних, зокрема, не називаючи, ну, по-перше, російську агресію агресією і не застосовуючи санкції, не приєднуючись до санкцій західних проти Росії, а навпаки, навіть наростила імпорт російських товарів, зокрема цього паливного сектору, дизелю, зокрема, на 6000% лише за минулий рік. І зараз обсяг двосторонньої торгівлі, вибачте, перевалив, але за 11 мільярдів доларів. Це серйозні показники. Отже, ми розраховували на те, що Бразилія буде посередником. Бразильська сторона вивчала ситуацію. Далі, наприкінці січня 23-го року, Лула да Сілва заявив про те, що, очевидно, треба створити якусь групу посередників, країн-посередників. Він не називав їх, не конкретизував. Але після візиту в Китай вже в квітні 2023 року, там з'явилася чергова порція заяв в дусі того, що і західні країни, і, зокрема, США, Європа, НАТО, і сама Україна винна в тому, що, мовляв, ця агресія стала можливою. Ну і, зрештою, що Захід, підтримуючи Україну, лише роз'ятрює там, оцю агресію. Звісно, що це в який момент до Бразилії прийшов Китай і запропонував зробити такий якийсь спільний план? Я думаю, для Китаю, мені здається, що він дещо прорахувався в тому, що Лула да Сілва приміряв на себе позиції регіонального лідера. Вони думали, що за Лулою да Сілвою, з його ініціативами, можуть потягнутися низка латиноамериканських країн. Але виявилося так, що в регіональному лідерстві у Бразилії серйозні проблеми. Їм не вдалося відродити оцю інтеграційну платформу, наприклад, УНАСУР, яка, ну, скажімо, на деякий час вона загальмували. І в минулому році, коли було проведено саміт Південної Америки, з'ясувалося, що між Чилі, Уругваєм, Парагваєм і лідером Бразилії
і Бразилією є серйозні розбіжності. Так, питання щодо ставлення до, наприклад, диктаторських режимів Нікарагуа, у Венесуелі, переслідування венесуельської опозиції. Тобто Китай, по суті, звертаючись пропозиціям до Бразилії приєднатися, він, по суті, розраховував на те, що Бразилія зможе як регіональний лідер підтягнути за собою низку латиноамериканських держав. Наталі, але нічого цього не вийшло. Вибачте, що перериваю вас в такій манері. На жаль, час нашого спілкування добіг кінця, але дякую вам за такі детальні роз'яснення. Наталія Шевченко, експерт аналітичного центру зовнішньої політики «Українська призма», була з нами на прямому відеозв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.